Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Україна може збивати німецькими патріотами літаки над Росією. Таку заяву зробив німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг. Давайте детальніше оглянемо цю його заяву і нагадаємо собі, що Берлін дозволив застосовувати німецьку зброю для ударів по території Російської Федерації. Відтак, Сили оборони України можуть збивати літаки над країною-агресоркою німецькими патріотами. Про це заявив керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг. Цілком можливо, цитую далі пана генерала-майора, що системи Петріот тепер також будуть використовуватися у районі Харкова. Вони чудово підходять для боротьби з російською авіацією, яка може розгортати страшні планирувальні бомби. І це справді залишається величезною загрозою для українських сил оборони і загалом для наших міст і сіл, і відповідно цивільних людей. Водночас Фройдінг підкреслив, що тактичне використання систем є виключно відповідальністю українських військових. Він говорить, що наші бійці зможуть використовувати їх у рамках міжнародного права. Ми маємо велику впевненість, що українці не лише дотримаються цього, але й зроблять це з великою тактичною майстерністю і досягнуть успіху, заявив керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини. Генерал-майор не уточнив, він і сказав поки що, чи німецька зброя вже застосовувалася на території Російської Федерації або над нею. Але давайте поговоримо про те, що це направду дуже і дуже хороша новина. Про те, що можна збивати літаки над територією саме Російської Федерації. Раніше у світі це назвали ескалацією, а зараз це стало нашою реальністю. Цікаво, якими будуть дії російської тактичної авіації, чи бодай від цього політичного рішення щось зміниться, або, можливо, після першого збиття. Бо ми в українські сили оборони віримо ще більше, ніж німецький генерал-майор. Я ж нагадаю, що напередодні міністр оборони Борис Пісторіус підтвердив дозвіл Україні завдавати ударів німецькою зброєю саме по території Російської Федерації, але є важлива умова, адже радіус, за яким Збройні сили України можуть завдавати ударів німецькою зброєю по країні-агресорці, достатньо невеликий. Йдеться про максимальну зону ураження цілей за кордоном, яка становить не більше, ніж 40 кілометрів. Німецьку зброю для ударів проти Росії наразі можна застосовувати лише у Харківській області. Ну і загалом розглядають дві системи озброєнь. Це «Панцергаубіце», самохідна гаубиця, і броньована ракетна система залпового вогню «Марс-2». І от про Петріоти ми з вами теж дізналися від генерала-майора Крістіана Фройдінга. Ось такі хороші новини маємо станом на цей момент. Направду вони хороші, вони надійшли до нас із запізненням, тому що Україна неодноразово зверталася до своїх союзників із проханням дозволити використовувати західну зброю на території країни-агресорки для того, аби запобігти наступам, які вдалося їм частково реалізувати 10 травня на Харківщині, і аби запобігти тому наступу, який росіяни зараз потенційно можуть готувати на Сумщину.